Сестра його, піарниця другої ріки, і сестра Андрія Лавриненка, Ксенія Савулькіна, Atlas Weekend, Atlas Entertainment, фестиваль Atlas. Андрій Зістан, отам в синій синій кофті. Це звук. Подякуйте йому за гарний звук. Може, когось забув, а Данило Калашніков десь там був. Він ховається за сценою, щоб ви його не побачили, бо він збирається втікти, мабуть, ні? Всі разом ми називаємося «Друга ріка». До зустрічі в Україні!